Село Дубриничі – один із найбільших населених пунктів Перечинщини. Тут одна загальноосвітня школа, учні якої харчуються у їдальні. Хочемо обідати кожен день. Макарони з сиром. Деколи дають м'ясо, столові дуже смачно готують. У шкільній їдальні щоденно харчується приблизно 70 учнів молодших класів. Меню складає і доводить до кухарів районне управління освіти, яке складене на основі державних стандартів санепідемслужби. Повноцінне меню. Харчування відповідає всім вимогам, всім категоріям. Продукти доброякісні. Раз на тиждень доставляють необхідні продукти харчування. Співпрацюють із одним постачальником зі Сваляви. Коли приймаємо, перевіряємо терміни, накладну і сертифікати якості. Не було якихось таких, щоб зіпсовані було. Ми як можемо перевірити? Лише по зовнішньому вигляді, але за продукти харчування відповідає поставщик і відділ освіти. Вартість харчування одного учня обходиться приблизно у 10 гривень. Раціон, я би казала, що є повноцінний. Кожен день є м'ясо, риба, філе куряче, тівтелі. Значить, як казав наш повар, потрібно би ще додати салати, ну і фрукти. Фінансується програма харчування усіх шкіл Перечинщини, а це, крім Дубриницької, ще 23 заклади відділом освіти. Всього учнів перших четвертих класів 1499 учнів харчується, але у нас прийняті програми. Це безкоштовне харчування дітей-учасників антитерористичної операції на сході нашої держави, харчування дітей-інвалідів і програма «Дія обдарована дитина», де харчуються безкоштовно учні спортивних класів Перечинської загальноосвітньої школи. Поточного навчального року відділ освіти зіштовхнувся із кількома проблемами під час проведення тендерних процедур. На жаль, на 31 серпня, коли в нас відбулася процедура відкритих торгів по організації гарячого харчування, жоден підприємець нам не подав документації. Тому ми в терміновому порядку були змушені організовувати централізоване харчування учнів цілого району. Звичайно, було багато проблем, тому що нам потрібно було закуповувати обладнання кухонне, посуд, шукати кадри поварів і так далі. Але вдалося з цим справитись і зараз у всіх загальноосвітніх навчальних закладах однакове меню, однакові закладки. Із районного бюджету з 1 вересня виділили 454 тисячі гривень на харчування школярів. Цього вистачить до кінця цього року.